Ну, а далі в нашому марафоні будемо спілкуватися з митцями. Як війна вплинула на творчість та як виглядатиме музичний репертуар українського співака Михайла Хоми, дізнаємося у нього безпосередньо. Михайло з нами на прямому зв'язку. Михайле, вітаю. В принципі, компліментарність – це зовсім не мій стиль, але зараз не можу утриматися, аби не сказати таке, що мені здається, що виконання гімну України, твоє виконання, воно є неперевершеним. І цей гімн ти просто не маєш права не включити в свій постійний репертуар. Мабуть, його виконував вже неодноразово. А які ще твори будуть у ньому? Вітаю вас, вітаю всіх українців. Слава Україні. Наближаємося до перемоги. Коли записував цей гімн, я страшенно хотів, щоб наша збірна Україна перемогла. Я довго собі в голові складував, як заспівати і як так розбудити українця до того, щоб ми повірили в себе, що ми є велика нація, що ми повністю достойні мати місце в світі і місце одне з перших, а може навіть перше. Тому що, бачите, вже всім доказали на весь світ, що ми максимально організовані, що ми є дружні, що ми по всьому світу, що ми воюємо як голими руками, в принципі, перед великим драконом. Я думаю, що людям подобається це виконання, тому що я додав якоїсь такої впевненості збудити важливість кожного українця, що ми є важливі, збудити таку силу волі. От. І коли я записував цей гімн, попри те, я захотів ще зразу записати «Боже великий єдиний». Зараз на кожному концерті, де я виступаю тільки перед військовими і в госпіталях, я співаю спочатку «Боже великий єдиний», а в кінці «Державний гімн України». Додаю українські пісні. Я завжди кажу, ви привикли до мого репертуару жартівливого, але в мене є так само ті пісні, яких мені не забрати, і на яких мене виховала моя бабуся Катерина, викупала українськими піснями. Я співаю «Марічка», і ви знаєте, люди підходять в кінці концерту і засипають компліментами, і я зрозумів, це зараз надважливо. Не тільки мені українські пісні, писати нові українські пісні, але й кожному артисту українському мати в репертуарі українські народні обов'язково. І ті пісні, які тримають, по суті, нашу державність, світ. Так. Це справді важливо. Записати український альбом класики. Маю нові пісні. Зараз, до речі, маю дві нові пісні, але якось так ми з Олександром заспівали пісню його «Горить палає техніка ворожа». Вона зараз надихає всіх наших військових до перемоги, триматись. Але є ще така дуже чесна, відверта пісня «Війна». Я її скоро покажу вам. Не хотів її ще показувати, бо вона написана була зараз, в принципі, тільки от почалась війна. Але, думаю, її треба показати, бо це чесна пісня, коли сам собі маєш сказати, що треба воювати за свою державу. Так. Якщо ти не хочеш дивитись крізь грати, як сонце твій дім обмина. Це справді дуже важливо, але ти так побіжно згадав про ті жартівливі пісні, там грайливо-пустотливі, я би навіть сказав, які були основою репертуару Дзідзя. Адже тебе саме за цими піснями більшість ідентифікувала як Дзідзю. Наскільки я зрозумів, їх зараз немає в твоєму репертуарі? Бо гумору не місце на війні, чи як? Я зараз співаю гімн, співаю «Боже великий єдиний», «Марічку», співаю «Горить палає техніка ворожа» і питаюся, маєте настрій? Є такі хлопці, мають настрій. Є, що приходять військові з дітьми, бо жінки поприїжджали. І так що «Сара», як завжди, є хітом на нашому концерті. У мене є жартівних пісень багато, тільки зараз, я думаю, не на часі. Прийде час, і ми весело заспіваємо. Так. Відсвяткуємо, в принципі, нашу перемогу. Ну, а яке ж свято без веселих пісень, правда? Отже, так, обов'язково переможемо, обов'язково відсвяткуємо і будемо слухати пісень і Михайла Хоми, і Дзідзя. Дякую дуже за роботу, дякую за творчість, за пісні. Підтримуй наших солдатів,
результатів усіма можливими способами, своєю творчістю. Це справді дуже важливо. Михайло Хома, або Дзідзьо, співак, був з нами наживо в ефірі марафону «Єдині новини». Тим часом наш марафон добігає кінця. На черзі підсумковий випуск новин. Залишайтеся з нами.